Сьогодні відвідувачі банку ризикують потрапити до рук медиків. До Міжнародного дня здоров'я вони вимірюють рівень артеріального тиску усім бажаючим. І хоч процедура безкоштовна, черг до медсестри немає. Хоча, каже, артеріальний тиск найчастіше скаче саме у таку погоду. А ще через перенавантаження та стреси. Зараз багато підвищений тиск. Може це бути таке явище тимчасове, а може просто з гіпертонією пов'язано. Саме серцево-судинні захворювання займають першість у медичній статистиці. Тож не дарма, кажуть в міському управлінні охорони здоров'я, в місцях масового скупчення людей, у супермаркетах і банках Всесвітній день здоров'я чергують медики. Смертність від серцево-судинної патології залишається самою загрозливою із всіх причин смертності як в Україні, так і у нас в місті. У нас 61% померлих на сьогоднішній день – це причини серцево-судинна патологія. І надзвичайно непокоїть нас смертність осіб в працездатному віці. Втім, є й позитивні тенденції. Тренувальні зали у місті постійно переповнені. Здоровим бути стало модно і економічно вигідно. Свої заслуги в цьому вбачає і обласний центр здоров'я. Людина зараз розуміє, що дійсно без здоров'я, здорового способу життя неможливо досягти успіхів ні в житті, ні в навчанні, ні в роботі. І ось ми забезпечуємо власне знаннями, формуємо навички, формуємо уміння, а потім звичку доведення здорового способу життя у нашого населення. Медиків тішить, що із споживацького люди поступово перелаштовуються на моральний і здоровий спосіб життя. І вкотре нагадують, ваше здоров'я у ваших руках – це не пусті слова, а життєва аксіома. Оля Міхньо, Володимир Захаров. Новини Рівного.